s-au lipit la noi și reprezentanții consulatului României la Cernăuți. Avem aproape de noi pe domnul Alexandru Cotrău, care prezintă consulatul. Dar acum vreau să invit la un cuvânt de felicitare pe o persoană despre care Dumitru Covalciuc spunea următoarele cuvinte. A făcut pentru români mai mult ca un român. Petro Voldanu, ce ți-e provas? Dumitru Covalciuc provas cazau такі слова. Він зробив для румун більше, чим румуни. І ми знаємо, що хорошими друзями у нас в музеї. Будь ласка, вам слово. Петро Володимирович, голова Глибоцької районної ради, наш близький друг, який завжди поряд з нами на всі свята і у горі, і у радості. Всім доброго дня, мене Зіла, нарада асистенція, шановні присутні, дорогі друзі, драж колеж, приятель. Всі, хто є сьогодні, мені приємно бути і дякую за запрошення. Бути разом з вами, бути в такий день, такий гарний осінній день. Вчора святкували Богородиці, храмове свято, 600 років. Але кажуть, що якщо людину пам'ятають і згадують її, то людина живе. І мені приємно сьогодні, що такі гарні слова і така гарна справа зроблена для цієї хорошої людини. Ми дійсно дуже були хорошими друзями, можна сказати. У нас були хороші стосунки, і я пам'ятав його таким позитивною людиною, веселим, який завжди знав, як вийти з будь-якої ситуації. Я хочу подякувати тим людям, які реалізували цю ідею і вшанували пам'ять гарної людини, гарного буковинця. Про таких кажуть, де народився, там згодився. Дійсно, і приємно, що жителі села Опришен, ті люди, які знали, друзі, ті, хто приїхали здалека, вшановували і вшановують пам'ять пана Дмитра. Ще раз, слова щирої вдячності. Дуже гарно, що сьогодні так багато людей. Це свідчення того, що людину поважають, її пам'ятають, її знають. Тому слава йому і щира подяка вам. Вічна слава і вічна пам'ять для пана Дмитра. Дякую.